Аби дістати ліки матері, яка хворіє на цукровий діабет, переселенець Дмитро 3 дні йшов пішки до Запоріжжя з села Мала Білозерка Васильівського району. Чоловік з собою взяв лише наплічник, документи та 2 бутерброди. Вийшов з дому я 2 березня, а сюди прийшов майже 5-го, 3 суток я йшов. Саме важче було, коли попав під обстріл під Кам'янським. Там не було блокпостів, там бої йшли. Сюди прийшов, інсулін получив, з волонтерами передав, а мене вже не випустили звідси, тому що військово зобов'язаний. Після того, як у його рідне село зайшли російські військові, життя там зупинилося, каже Дмитро. Магазини не роблять, нічого ніде не працює, люди всі мрак. Угу. Нема ні аптек, ні медикаментів, ніяких, ні питання, нікакого взагалі там нет, нічого. Я передавав все, що мог. Тут покупав на останні гроші з волонтерами, передавав, і починаю від бинтів і закінчую інсуліном. Мешканець шелтеру Андрій останні 5 років проживав та працював у Києві. Там чоловіка збила машина. Напередодні повномасштабного вторгнення він переїхав до Полог, щоб відновитися після отриманих травм. Окупацію згадує з сумом. К мирному населению относятся, ну, как бы, по-разному, знаете, не все лояльные, тримают, ну, типа, как в плену, да, там, на сколько-то дней задержали, там, то ли пьяный шел домой, то ли еще что-то, там, ну, пока посидишь здесь, отрезвеешь, там, давай, иди, окопы копай, ну, никто никого не отпускает никуда, ну, там, неделю или сколько-то прокопал, там, до свидания, да, раз и прогнали. Шелтер, де знайшли собі прихисток 2 чоловіків, розпочав приймати перших переселенців з 23 березня, каже голова громадської організації «Захист жінок України» Любов Кінчевська. Тут у кожного є своє ліжко. Переселенцям видають їжу, яку вони можуть приготувати на кухні. До війни у нас був проєкт «Создати общественную приемную, громадська приймальня». И нам под этот проект выделили помещение в Позочку. И когда 24 числа произошли такие события, а потом появились беженцы, естественно, стал вопрос, как может пустовать помещение, если наша организация хочет по максимуму помочь этим людям, которые потеряли свои дома. После 1 визита мы зрозуміли, что тут наша допомога справді актуальна и необхідна. И, звичайно, мы за там умовних 1,5 місяця передали до шелтеру бойлер, мікрохвильовку, обладнали спальні ліжками, матрасами, постільною білизною. У шелтері одночасно може проживати 25 осіб. Залишитися тут переселенцям дозволяють до 2 тижнів. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.